Мали якісь спиртні напої? Ні. Готові пройти огляд на визначення стану? В медицинське можу учреждення їхати. Зараз я 500 рублів даю. За що, щоб не продаватися? Це взагалі запрещено законом, знаєш? Я знаю, ну ти ж нормальний пацан. Ну, все равно нічого не докажуть. Що у вас таке напіво, ви не докажете. Є правила, по яким потрібно жити, від яких не вступати. І просто, ну, повинна бути совість чиста, правильно?